На тему бюджетування, зокрема, ще на 24-й рік, а так само на наступний 25-й, перспективи бюджетотворення, зокрема, можливо, внесення деяких змін від парламентарів. Поговоримо з Олексієм Леоновим, народним депутатом України, членом парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики. Я вас вітаю. Перш ніж говорити про бюджет 25-го року, давайте все ж таки заакцентуємо на тому, що парламентарі все ж в другому читанні, ми про це вже зазначили, проголосували деякі зміни щодо, зокрема, і до фінансування оборонної царини, про це вже відзначили в Міноборони, зокрема, і профільний міністр, що ці кошти почасти підуть на закупівлю озброєння, на зарплати тощо, там, на фінансування саме оборонної царини. Це великий позитив. Чи можна говорити про те, що якщо ми знайшли ці кошти в 24-му році, от на ці місяці осінні, один зимовий, то так само, в принципі, такий оптимізм збережеться і в наступному. Якщо дозволите, я трошки внесу корективи. Ми проголосували в першому читанні цей законопроект про підвищення податків. Ні, я зараз говорю про 24-й рік, саме про збільшення фінансування. Так, це два, скажімо так, спільні законопроекти. Це 500 мільярдів, які пішли на фінансування потреб наших Збройних сил України. Я нагадаю, звідки взявся взагалі цей дефіцит на початку року. Ми, скажімо так, не так дуже активно, як хотіли би, отримували кошти від наших партнерів, тому майже 270 мільярдів гривень були взяті з бюджету і запущені на потреби Збройних сил України. Де взяти ці кошти? Це вже інший законопроект, це підняття податків, про що ми говорили раніше. На сьогодні цей законопроект проголосований в першому читанні. Чи буде до другого читання внесено питання про підвищення ПДВ? Думаю, що ні, тому що дуже велика дискусія з цього приводу була. І, скажімо так, народні депутати дуже багато працювали над тим, щоб зменшити це навантаження на підприємців, яке пропонував спочатку уряд. Тому що дуже велике було, насправді, навантаження закладене спочатку. Тому і так довго приймався, і така була велика дискусія. 500 мільярдів – це великі кошти. Дійсно, є облігації внутрішнього запозичення, це державні облігації, це майже 215 мільярдів гривень. Мінфін сьогодні звітує, що майже на 100 мільярдів планує до кінця року перевиповнити план надходжень до бюджету. Також є дуже серйозні результати завдяки Міністерству фінансів. Я вважаю, що ми повинні за це подякувати їм. Це питання реструктуризації зовнішнього боргу. На сьогодні вже списано майже 9 мільярдів гривень. А ми розуміємо, що чим більше залишиться, тим більше ми зможемо витрачати на потреби Збройних сил. І майже 58 мільярдів ми плануємо до кінця року отримати завдяки підняття податків. Дійсно, це важкий законопроект, який дуже, скажімо так, визиває багато дискусій, але було проведено багато робочих груп, спілкування з бізнесом і так, і всі розуміють, що кожна копійка з цих коштів піде саме на посилення обороноздатності нашої держави. Ви говорите, що завдяки податкам, власне, ще цього року це майже 50 мільярдів, наступного року закладено понад 140 мільярдів, але це лише частина того самого дефіциту бюджету. Наприклад, в наступному році вже ми говоримо про трильйон 600, так, мільярдів. У нас видатки будуть на рівні 3,6, так, а надходження на рівні 2 трильйонів. Відтак, ми говоримо про такий своєрідний кошик наповнення, так? Це не лише про податки. Що ще? Співпраця з міжнародними партнерами, з нашими донорами. От розкажіть про механіку. Ви дуже правильно говорите. В нас на наступний рік планується майже 2,2 трильйона гривень. Це видатки на оборону. Майже 2,3 трильйони – це надходження, а видатків загалом десь приблизно 4 трильйони. І це різниця майже в 38 мільярдів доларів. Перший фактор, який буде, скажімо так, влияти на цю ситуацію, це, звичайно, війна, це постійні обстріли енергосистеми і так далі, і це проблеми, які можуть з цим виникати. Другий фактор – це надходження від наших партнерів, тобто зовнішні запозичення, і тут ми дуже розраховуємо на підтримку партнерів в питанні отримання відсотків від заморожених російських активів. Наступний крок – це надходження, про що я говорив, Міністерство фінансів, яке гарантує збільшення надходжень. І в цьому питанні також хочу подякувати своїм колегам, тому що ми проголосували законопроект про перезавантаження митниці, і ми розраховуємо на те, що це будуть додаткові кошти в бюджеті. Ну і, звичайно, велика подяка нашим підприємцям, тому що саме вони сплачують податки, і саме завдяки їм і цього року нам вдалося протриматись, і ці 273 мільярди вже відійшли аж на кінець року, а не почалася ця проблема і це питання на початку року.
Угу. Якщо говорити про підприємців, тут же ж є деякі інновації, зокрема в контексті бюджетування наступний рік. Це, зокрема, реалізація нової моделі управління публічними інвестиційними проектами, що зробить капітальні видатки більш прозорими, ефективними. Там є кілька пріоритетів: енергетичні проекти, ветеранська політика, відновлення тощо. А от в контексті підприємців регіонів бізнесу, про що конкретно можна говорити? Тобто, наскільки ця стимуляція вона покращить результативність і в контексті наповнення цього бюджету? Ну, я впевнений, що між першим і другим читанням будуть внесені ще багато правок, які стосуються і бізнесу в тому числі. Звичайно, приділили багато уваги саме підтримці малого середнього бізнесу. Буде продовжено програму фінансування кредитну 5-7-9. На це виділено майже 18 мільярдів гривень. Також, що стосується гарантів для підтримки бізнесу, майже 1,5 мільярда гривень. І що стосується нових програм та фонду інновацій, там майже 3 мільярди гривень. Це такі програми, як і ініціатива президента зроблена в Україні для підтримку українського бізнесу і розвитку бізнесу. Тому, що стосується бізнесу, дійсно приділяється багато уваги. Але ми розуміємо всі, що в нас є такі важливі напрямки, як відновлення, як і забезпечення житлом, наші тимчасово переміщені українці, наші ВПО, ветеранська політика. Тобто ще багато дуже напрямків, які потребують коштів в наступному році. Я трохи сконцентруюся, все ж таки зупинюся ще на підтримці бізнесу, підприємців, тому що це дотично все ж таки до податку. Змін. Часом можна почути критику, ну, зокрема, під куполом від ваших, ну, від опозиційних депутатів, від інших фракцій, зокрема, що це черговий зашморг на шиї, і треба спочатку створити умови для бізнесу, щоб бізнес міг платити ці самі податки. Ну, і кожен пересічний українець. Щодо податків, тут же ж не лише про підвищення військового збору з 1,5 до 5%. Тут, ну, цілий перелік є, зокрема, і для ФОПів, там, і більше будемо платити за пальне, за, можливо, і продукти ж підскочать, це ланцюгова така реакція буде, то наскільки підвищення податків, зокрема, оця стимуляція на державному рівні, вони скорельовані між собою, тобто збалансовані? Ну так, ми, коли ми говоримо про кореляцію, ми, звичайно, говоримо про курс долара, тобто він закладений у розмірі 45 гривень на наступний рік. Ми, якщо ми говоримо про індексацію, це приблизно до 10%, але в програмі соціального забезпечення, соціального захисту наших українців закладено майже 420 мільярдів гривень на наступний рік, і в цьому питанні є і індексація пенсії для населення, це і субвенції на комунально-житлові умови майже для 2,8 мільйона наших українців. Тобто, ну, говорити про те, що на наступний рік ми можемо побачити якісь серйозні покращення в питанні соціального забезпечення, соціального захисту, на жаль, на сьогодні не можна. Дай Бог, щоб ситуація, як то кажуть, змінювалась. Також закладено майже 170 мільйонів на освіту, 211 мільйонів на охорону здоров'я. Тобто, це ті найважливіші сьогодні питання, які будуть турбувати населення наступного року. Є також важливе питання – це підтримка місцевих бюджетів. Це 12,2 мільярда гривень на наступний рік на компенсацію субвенцій по тарифам для можливості проходження зимового періоду. І майже 51 мільярд гривень – це додаткова субвенція для наших громад, які деокуповані, для того, щоб вони могли розвиватися і щось робити у себе в громадах. Ви згадали про закладений на наступний рік курс долара в межах 45 гривень. Просто зараз можна почути, коли, знаєте, критика л'ється десь звідкись, буде 50, а можливо і більше. Але давайте не забувати про те, що все ж таки у нас є запобіжники, і наші партнери в вигляді згаданого вами вже Міжнародного валютного фонду, так само інших фінансових інституцій, там, які ЄБР, Світовий банк, які там надають нам позики, дешеві кредити тощо. В цьому ключі, чи можна сказати, що справді у нас на наступний рік все сплановано і домовлено, хоча б попередньо з нашими цими фінансовими партнерами, які дозволять їх допомогу дозволить все ж таки пройти стабільно цей рік? Ну, я ще раз повторюсь, один з найголовніших факторів – це залежність від зовнішньої допомоги, але ми бачимо, що в нас стабільні партнери увесь період, навіть цього місяця. Ми дуже швидко пройшли комунікацію з міжнародним з МВФ, з фінансовим банком, і бачимо, що дуже швидко маємо можливість отримати навіть сьогодні кредит в 1,2
1,1 мільярд доларів. Про що це говорить? Це дійсно серйозний сигнал нашим іншим партнерам про те, що МВФ розуміє, що робиться в країні. Ми прийняли сьогодні бюджетну декларацію, проголосували, і це теж відкриває нові можливості для взаємодії з МВФ і нашими партнерами. Розуміння під куполом, за вашими відчуттями або за попередньою можливою інформацією наявною у вас, є, що вже буквально за два тижні, коли голосуватиметься в цьому бюджет, голоси знайдуться і порозуміння між парламентарями з різних фракцій і груп, в принципі, буде. З огляду на те, що правок чимало. Ви знаєте, дуже показовий був результат голосування за підняття податків. Ми бачили, як деякі політичні сили і деякі політики маніпулювали майже три тижні цим питанням, а сьогодні голосували зеленою, перед тим виходячи на трибуну Верховної Ради і говорячи, що це просто вбиває бізнес і так далі. Всі прекрасно розуміють, що сьогодні в країні війна, сьогодні кожна гривня, яка надходить до бюджету, вона йде саме на підтримку. Все, що стосується сьогодні соціального захисту та підтримки, це дотується і фінансується нашими партнерами, і саме ці кошти використовуються на соціальний захист нашого населення. Тому я хочу сказати, що дійсно Верховна Рада повинна бути в цьому питанні об'єднана. На жаль, є таке, знаєте, як кажуть, присів'я багато вже років, є хотєлки, і кожен хоче щось з цього отримати, якісь політичні бали, але це, на жаль, не на часі. Так, є хотілки, політична маніпуляція, так скажімо, да, з огляду на свої бажання і хотілки, але врешті за кілька тижнів будемо сподіватися, що голоси знайдуться і все ж таки голосування відбудеться. Дякую вам за те, що знайшли час і поспілкувалися на цю досить важливу тему, зокрема бюджетування ще й на це і на наступні роки. Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики, був нашим гостем.